Не вистачає світла, облаштованих сходів і лупи. Так люди з інвалідністю сьогодні охарактеризували дільницю, яка розташовується у клубі юного техніка у Сумах. Як на це відповіли на дільниці – далі у сюжеті Катерини Гладенко. Подружжя із Краматорська Анатолія та Дарії Іса сьогодні прийшли на дільницю, аби проголосувати на виборах президента. Голосує чоловік тут сьогодні вперше. У першому турі їздив до Краматорська. Після голосування чоловік ділиться враженнями від облаштування дільниці. Для людей з вадами зору такі з залишком зору є проблеми. Освітлення хотілося б краще. Ну і так, як нам звітували на комітетах доступності міськрада, що будуть дільниці облаштовані, ну хоча б збільшувальне скло покладено, щоб було присутнє в наявності, щоб ті от в особистості я користуюся лупою. Ну, її не було. Ну, я це передбачив, я з собою брав. Дарія супроводжує чоловіка, сама ж сьогодні не голосує, бо не змогла надати документи на підтвердження місця проживання. Панує така досить доброзичлива атмосфера, тобто члени комісії надають допомогу, якщо потрібно, людині з інвалідністю, але потрібно, звичайно, ще нам багато чого вдосконалювати, працювати над багато чим, запроваджувати досвід іноземних країн, де все набагато простіше і людина там себе почуває повністю незалежною. Якщо у нас треба певна людина, щоб допомагала людям з інвалідністю по зору, то там значно все простіше. Віталій Марков супроводжує сьогодні подругу і до кабінки, бо у неї інвалідність по зору. Там допомагає Юлії. Чуть-чуть можна світла додати. І сходи, щоб були лучші. Так, сходи трішки краще, щоб зробили, і все буде добре. А так зовсім непогано. Голова комісії показує умови для таких виборців, як ці люди, у кабінці додаткове освітлення. Лампочка дневного світла. Лампочка денного світла. Ось вона, для зручності. Тоді, коли представник проводив, він провів у іншу кабінку, а не в цю. Звідки він міг знати, що він незрячий? Також мають запасні окуляри, які пропонують усім, кому необхідно. Ось ці окуляри підходять усім. Ось гляньте і подивіться. У них все гарно видно. Ви теж можете їх одягнути, і вони підходять для всіх бабусь та дідусів, які до нас приходять і забули окуляри. За інформацією головного архітектора області Олега Кривцова, 44% виборчих дільниць на Сумщині є недоступними для людей з інвалідністю, 33% є частково доступними. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на ЮА Суми. За інформацією координаторки Гельсінської спілки на Сумщині Наталії Єсіної, в області зареєстровано 8913 внутрішньопереміщених осіб, які мають свою постійну адресу на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. З них у першому турі обрання президента взяли участь 767 людей. Це доволі дуже мало. Але ми не знаємо, хто з тих переселенців, які переїхали з Щастя, Северодонецька, Маріуполя, Краматорська, тобто тих регіонів Лугансько-Донецької області, які не є наразі окупованими, які є вільними, підконтрольними українській владі, і прийняли участь у голосуванні. По Сумській області якихось таких серйозних проблем не було. Реєстр спрацювали дуже активно, йшли на зустріч людям. Єдина проблема була по часу. Так? У другому турі було дуже мало часу на те, щоб можна було змінити свою адресу голосування, тобто тиждень. І мені здається, що тих, хто змінив її, буде менше.